Це гречане поле належить аграрному товариству, яке вирощує цю культуру понад 20 років. Цьогоріч засіяли площу 120 гектарів, розповідає керівник господарства Сергій Якимець. Каже, це удвічі менше, ніж минулого року. Пав попит минулого року гречку, ми зерно гречки здавали в районі до 30 гривень, зараз приблизно 16-17 гривень. Ми співпрацюємо з місцевим підприємством, куди ми здаємо цю гречку, і зараз там на зберіганні ще є залишки минулорічні, досить такі значні. Тому природньо зменшили площі посіву. Все, що пов'язано з гречкою, це нестабільність в реалізації, тобто попиту, коли почнеться збір. Все-таки, коли буде розуміння, скільки її буде намолочено, тоді буде формуватися відповідно і ціна. Зараз ціна така, як на ринку, я думаю, що до збору буде стабільна, тому що багато залишків є. А це підприємство, яке займається переробкою гречки. Вартість готового продукту залежить від закупівельної ціни на сировину, розповідає директор підприємства Володимир Діденко. Сировина довоєнна і доковідна коштувала в районі 18 тисяч за тонну в сировині, в заліковій вазі. Після, на початку ковіда, військового стану, вона підросла, і в тому році ми закуповували за тонну сировини, платили 25 тисяч 500 гривень за тонну. Відповідно, і собівартість виростає. Собівартість по сировині на той момент, як закуповувалась по 25-500, становить 36 тисяч за тонну готової продукції. Це тільки по сировині, це не враховуючи електрику, не враховуючи робочу силу і все решта. Володимир Діденко показує, як відбувається процес переробки гречаної сировини. Це невеличкий наш цех виробництва, який дозволяє переробляти 38 тонн сировини в добу. Вихід готової продукції у нас десь біля 27 тонн, в залежності від якості поданої сировини на виробництво. Початок виробництва відбувається 23 норі, вона подає готову сировину нагору. Відповідно, потім самоплином сировина потрапляє на сепаратор, кальпіратор. Знову йде вниз на норію, знову піднімається нагору, де проходить гідротермічну обробку за допомогою пропарювача. Далі пропарена гречка потрапляє в попередню сушку і знову піднімається і потрапляє в вертикальну сушку, де осушується до 14 вологості. Далі вона лущиться, ділиться на фракції, відвіюється і виходить готовий продукт. Далі гречку зважують, визначають рівень вологості, фасують та відправляють у магазини. Підприємець з Тернополя Петро Ландяк щороку закуповує у виробників 30 тонн гречки для продажу. Каже, порівняно з минулим роком ціни на гречку знизилися. Коли настала війна, розпочався ажіотаж, ціни зросли десь на 50%. І до кінця минулого року вона дійшла до такої космічної цифри 80, навіть по одиноких періодах була до 90 гривень. Цього року відчувається велике перевиробництво, тому що ціна падає і падає. Нам вже пропонують близько по 30 гривень. Тобто ціна, якщо взяти відпускна від виробників, порівняючи з минулим роком, впала більше як у два рази. Наприклад, виробник вчора пропонував нам по 3-4 гривні за кілограм, так? І ми сформували свою ціну 37,50. Який урожай гречки цього року очікують на Тернопільщині? Та чи вистачить цього людям, ми запитали в директора департаменту агропромислового розвитку області Володимира Стахіва. На сьогоднішній день посіви гречки в області становлять 8,3 тисяч гектарів. Якщо рівняти до попереднього року, це на 2000 гектарів менше. Разом з тим, хотів би відмітити, що на сьогоднішній день проходять повторні посіви. Валовий збір, навіть по прогнозних підрахунках, це буде майже 13 тисяч тонн. Для потреб області всього-навсього треба 2,5-3 тисячі тонн для забезпечення відповідно до норм. Тобто ми себе забезпечуємо в повній мірі. Що стосується ціни, то вона залежатиме від попиту і пропозиції, каже Володимир Стахів. На сьогоднішній день, як бачите, в торгельній мережі ціни дещо впали, порівняно з, будемо казати, навіть з початком поточного року. І я думаю, що поточний урожай, який буде в цьому році, він
будемо сказати, стабілізує, і ціни повинні бути на такому рівні. Восени аналітики прогнозують ціну на гречку на тому ж рівні, що й зараз, розповів експерт аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка. Посівні площі гречки порівняно з минулим роком зросли на 15% та становлять на сьогоднішній день 139,19 тисяч гектарів. В Україні найбільше вирощують гречку в Сумській області, це 12,4% від загальних площ, Хмельницький 9,5% та Чернігівський 7,6%. Попит і пропозиція даного продукту, вона стабілізувалася за останній час, як і прогнозувалася УКАБом раніше. Аграрії змогли задовольнити попит населення ще минулої осені, навіть трошки збільшили посівні площі на цей вид продукту в цьому році. І тому ціни для населення наразі становлять у нас 44 гривні 40 копійок за кілограм. Це на 53% нижче, ніж рік назад. А до війни в 2021 році цей же період часу ми мали таку ж саму ціну. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.